винно. Десь на пустому полі повиростали деревця, а в когось садок вже дає плоди. Одні молодята несподівано стали батьками, а інші також несподівано стали дідусею та бабусею. Хтось повів свою дитину до школи та довго не мог оговтитись, що має в хаті першачка, а хтось закінчив школу. І також здивувався, що став неймовірно дорослим. Роки йдуть, все міняється навкруги. Ой, ну й нехай. Аби тільки ті зміни були добрими. А про минулі часи нам завжди нагадають старі фотографії. Бо добре числе з тобою.